Дорогі телеглядачі, дорогі телеглядачки, я вас щиро вітаю з наступаючим Новим роком. Я вам без сумніву бажаю щастя, я бажаю вам здоров'я, я бажаю, щоб в ваших родинах був спокій і мир. Я бажаю, щоб ваші мрії і ваші плани втілювалися в життя. І особливо я хочу звернутися до молоді, до молодих дівчат, до молодих хлопців, у яких все ще попереду. Я вам бажаю не боятися. Не боятися мріяти, не боятися планувати, не боятися помилятися і не боятися втілювати свої плани в життя. Я вам бажаю, щоб ваша дорога була завжди щасливою і щоб ви її бачили завжди попереду, щоб ви йшли нею і робили краще і своє життя, і життя України. З Новим роком!